На Закарпатті стартує третій етап вакцинації від коронавірусу. Вже цього тижня розпочнеться масове щеплення освітян. Для цього в область доправили три види вакцини. Днями ми отримали чергові поставки трьох видів препаратів, з якими ми і працювали раніше. Це CoronaVac, AstraZeneca і Pfizer. Загалом це близько 31 тисячі вакцин. У нас є амбітний план зараз до червня місяця, ви знаєте, в Україні вакцинувати майже 4 мільйони українців. Отже, найближчими тижні ми будемо отримувати ще відповідні вакцини. Продовжують вакцинувати інші групи населення. Мобільні групи працюють у центрах первинної медико-санітарної допомоги із вакциною CoronaVac. Наразі у нас підлягають до вакцинації маломобільні особи, також ті, хто за ними наглядають, учителі, котрі залучені до складання іспиту ЗНО і ще не встигли провакцинуватися, мають ще можливість це зробити. Разом з тим будуть долучені працівники санаторно-курортних закладів нашого регіону, а їх у нас є досить багато. Працівники паливно-енергетичного комплексу – це є персонал, котрий обслуговує газотранспортні системи. Органи прокуратури також мають можливість вакцинуватися. Для них передбачену вакцину ми вже отримали. Наразі в області щепилося понад 28 тисяч громадян. Тим часом у Міністерстві охорони здоров'я працюють над розробкою так званих ковідних паспортів. Цей ковідний паспорт дасть можливість визначити людину, що вона вакцинована. Очікується такі свідоцтва на 1 липня. Що стосується поширення недуги, то наразі в області ситуація дещо стабілізувалася. Ми маємо скористатися цим світлим періодом, скажімо так, часу і використати його максимально раціонально. Як зазначив Мирослав Золотанович, реально амбітні плани, і я впевнений, що ми це зробимо разом. Хочу наголосити, що вакцинація є добровільна, вона є безоплатна і вона є поетапна. Всі вакцини, зареєстровані в Україні, є сертифікованими, безпечними та ефективними. Медики вкотре наголошують, тільки вакцинація є єдиним способом подолати епідемію коронавірусу.